конкретно виражений. Ну то й видно. Так, ну дивіться, у нас тут мухоморчик. Мухоморчик і навіть я здалеченьки сказала, що ой, напевно сіро-рожевий. Але ні, каже мені Галина, що ні, Іра, тупіш. Подивіться, яка краса. Взагалі нічого не зрозуміло. Але це в мене в руках пантерний мухоморчик. Бачите, немає вже залишку кілечка майже ніякого. Тому нічого визначити по кілечку не можна. І вирвала я його як могла, щоб нічого не видно було. Але подивіться, які білі лусочки. Ніколи в житті у мухомора сіро-рожевого таких білих лусочок не буде. А ось ці малючки – це в нас часничник. Гриб-часничник, він має аромат часнику і, найцікавіше, навіть смак часнику. Хоча це насправді гриб. З такою темненькою ніжечкою його можна сушити, його можна вживати навіть сирим. Має характерний для часничника аромат часнику, такий, знаєте, аж очі вилазить. І насправді його можна було б з'їсти сирим. Але дуже, дуже виражений смак часника. Ось такі в нас вже пішли грибочки. Ні, часничник рву. Просто тут росте. Який би класний не був часничник, але треба бігти далі. Ось така перша знахідка. Ну це ж неймовірно просто. Починають працювати дуби, тому в нас білий дубовий. Це в нас боровик січастий, по ньому навіть видно. Ось така краса. Ну, дивимось далі. Ну, хто знаходить білі, хто знаходить сироїшки, а комусь і по барабану. Мені пціла. Так, оце в нас тут моховичок. До речі, дуже класний. Дуже класний, тріщинуватий, молоденький. Бачите, вже кошик починає наповнюватися. А скільки тут комарів? Просто, я не знаю. Дожирають. Ну, зараз подивимося. Та ні. Це вже точно ні. Ось подивіться, які молоденькі грибочки повилазили. Ось тут вже лише залишки покривальця, але дуже видно, що були насічечки. Тобто можна сказати, що це як мінімум сиро-рожевий. Звичайно, з червивістю 150%. Ще ось є маленький. Також можемо подивитися, що в нього є насічки, але червивість також 150%. Ну що можна сказати? Хоча б гриби вже почались. Ось таких молодих соснах і молодих дубах можна знайти як і біленькі дубові, так і маслючки. Після дощиків, взагалі, здається, не запитання знайти щось таке. Ну або сіро-рожеві мухомори, або якісь поганки, які збираю я. А чи збираєте ви ось такі грибі? Пишіть в коментарях. А тут у нас лугові опенічки. Обожнюю їх вид, їх аромат і з радістю збираю. Ось тут молоденькі, такою сімейкою. Можна навіть від ніжок підрізати з дуже широкими пластинками.
грибочки. Тут нам повезло, вони зверху ще такі молоденькі з зональністю. І своїм цим ароматом, не знаю, чи абрикосової, чи мигдальної кісточки, кому як. Але насправді якийсь такий аромат трішечки парфюмерно, пряний, не знаю. Ну, незвичайний, незвичайний аромат, така тверда ніжка. Ці грибочки, вони їстівні, їх можна сушити, їх можна смажити, їх можна маринувати, морозити, їх не обов'язково відварювати. Багато я показувала цей гриб, тому якщо вам цікаво, дивіться мої попередні відео. Не забувайте, що там дуже багато інформації. А ще не забувайте, якщо ви дивитесь мене вперше, на це все, на мій канал, підписатися. Неймовірно цікаво. Да. О, не червивий. Йо. Перший. Ну, грибалка серйозна. Зовсім маленькі не буду різати. Це в нас ось такі вони. Лугові наші опенічки. Манісінькі-манісінькі. Або величенькі. Але тільки-тільки повилазили молоденькі зовсім. Як бачите, йду, грибів по суті ще особливо немає, але один запах мене переслідує завжди. Ні, це не запах веселки, це запах часничника в моєму кошику. Тепер мені здається, що він росте всюди. І я забуваю, що несу його з собою.
Бачите, різні кольори шапинок, різні пластинки, різні форми грибів. Тому вивчення опенька лугового – це ще велика, невідкрита для багатьох, точніше, не розкрита для багатьох тема. Ну, а для мене вже, як бачите, дуже розкрита. Знає словосполучення сірчано-жовтий як трутовик, але ще існує ось така радість, як несправжній опеньок сірчано-жовтий. Ось так, з зелененькими такими пластиночками. Дуже багато хто плутає з літніми опеньками, хтось плутає з опеньком маковим сіропластинчатим, але ось тут такі темно-зелені неприємні пластинки. І, до речі, він на смак дуже гіркий. Якщо ви не знаєте, як дізнатися, чи це сірчано-жовтий опенюк, чи сіропластинчатий, чи може літній, аби тільки галерину не намагалися відрізнити від цього, то можете спробувати. І коли відчуєте ту саму гіркіту в роті, котру відчуваю я, то ви зрозумієте, про що я кажу. Можете не кусати, якщо боїтеся. Потім ви виплюнете, звичайно, можете просто ось так прикласти язик. І також відчуєте, що це дуже-дуже гіркий, неприємний гриб. І він отак мені навіть руки зробив брудними, як ви любите. Неїстівний, не можна його не виварити, не переварити. Він отруйний, але лише через те, що якщо ви його з'їсте, ну хто вас знає, може ви щось гірке дуже любите, ваш організм просто не захоче приймати цей гриб, і просто ви почнете повертати все, що ви з'їли. Тому з однієї сторони страшно його назбирати, а з іншої ви все одно його не з'їсте. Ну, ось такими кучками росте, до речі, і біля листяних порід дерев, і біля соснових, хвойних. Ну, ось такі вони грибочки. А ще поруч росте ось така краса. Той вже бачив, ауріскальпіум або ауріскальпій звичайний. Росте ця краса на шишечці. Ось якщо дуже сильно поковиряти, то можна вирити ту шишечку, з якої цей гриб росте. Ну, я її вирила, але все одно гриб відірвався. Ось такі в нього тут шипіки знизу, дуже-дуже прикольні. Їх навіть відчувається, якщо погладити. Це неїстивний гриб, не дуже часто зустрічається. І ось так біля таких соснових шишечок, з них прямо з шишечок росте. Так що, якщо побачите ось такий гриб з такими, бачите, тонкими такими голочками, щоб ви знали, що це ауріскальпій. Ну і ще в сантиметрі від цього всього в нас є лікогала або вовче молоко. Гриб дуже часто вважався отруйним. Не знаю, дослідів ніяких толком не зробили. Тепер вже попустилися, але в нього ось такий класний колір всередині. Цим, до речі, можна малювати. І буде гарний малюночок. Ми з дітками малювали. Якщо мене не доїдять комари, то я обов'язково це все позбираю, вже порізав. Що-що? Да-да-да. Так. Thank you.
був. Ну, скоріше за все, був. Так, бо вже здох повністю. Візуально навіть воняє. Фу. Бе, дохлятиною. Ось так воняють білі.